Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка», що в Головчинцях Летичівського району, сьогодні перевірили на готовність до початку літнього оздоровчого сезону. На місці працювала робоча група з представників 7 управлінь області. Чи готова «Чайка» приймати дітей? У репортажі Юрія Курочки. Учні другого курсу Хмельницького училища номер 25 декорують хол оздоровчого комплексу «Чайка». Нам запропонували взяти участь в створенні декорування. Це для нас корисно, тому що учні закріпляють набуті навички під час виробничого навчання в навчальному закладі. А тут ми, виходить, практично удосконалюємося. Є вода, є бойлери, тече гаряча вода. Це один із трьох корпусів оздоровчого комплексу «Чайка», де житимуть під час відпочинку діти. До 1 червня сюди за кошти міського бюджету Хмельницького планують закупити 50 нових ліжок та 30 тумб. У Харчоблоці триває ремонт мийного цеху. Тут замінили каналізаційну систему та електропроводку. Поміняли повністю каналізаційну систему в мийному цеху, поміняли водовідведення, водопостачання. І заодно поміняли електрику, тому що плануємо поставити нову посудомийну машину. Саме на ремонт харчоблоку з міського бюджету виділено 140 тисяч гривень. Решта ремонтів ми робимо за кошти, які ми заробили за минулий оздоровчий період. Кажу, треба укомплектовувати. Має бути два лома, два багра, два вогнегасника. Я чітко сказав, має бути кошма спеціальна проти цього. Має бути встановлений номер пожежного щита. Це об'єкти з масовим перебуванням людей. Тут є велике скупчення дітей. Переважно ми такі перевірки здійснюємо щорічно. Особлива увага звертається на утримання кількість шляхів евакуації, утримання систем протипожежного захисту на зазначених об'єктах. Територія велика, 8 гектарів. Прибирати ліжко. Три корпуси. 1 червня у «Чайці» відкриють першу зміну. За літо тут оздоровляться та відпочинуть тисяча дітей. 21 день відпочинку у таборі «Чайка», який перебуває в комунальній власності Хмельницької міської ради, цього року коштуватиме 4800 гривень. Це на 500 гривень більше, ніж торік. 350 дітей відпочиватимуть безкоштовно. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин. Путівки для них придбали за рахунок коштів міського бюджету. Це більше 6000 дітей, яких би ми хотіли оздоровити. Але, на жаль, табір вміщує в нас всього 1000 дітей, і ми по максимуму намагаємося все зробити. Цього року збільшили на 50 путівок. Табір «Чайка» – один із 10 існуючих оздоровчих дитячих комплексів Хмельниччини, які проінспектує протягом цього тижня робоча група. Її спеціально створили при обласному департаменті освіти. У мене є контролюючим органом, це є швидше дружелюбний візит з наданням рекомендацій. Найбільше зосередити роботу – це навколо харчоблоку необхідно і навколо забезпечення дотримання пожежної безпеки дітей. От це, власне, йде мова і про просочення будівлі. Ну, вже є договір, все має вже заплановані ці роботи. Результати перевірки 10 таборів оприлюднять 23 травня. Юрій Курочка, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. У Хмельницькому сьогодні з 10 до 17 години хлорували воду. Робили це задля її знезараження та промивки водопровідних труб, пояснив головний інженер комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. В обласному центрі воду знезаражують двічі на рік – восени та навесні. Для цього у неї додають в 10-ро більше хлорактивної речовини – 10 міліграмів на літр. Перший етап промивки – це передбачає випуск води із водопровідних мереж, тому, може, десь сьогодні наші абоненти бачать, що вода витікає. Ми спустошуємо мережі, і заодно це є промивка, тому що при залповому випуску води із мереж проходить видалення нальоту, плівки, який може утворюватися на трубопроводах. З 10-ї години водонасосні станції подаємо воду вже з підвищеним вмістом гіпохлориту натрію марки А, яку ми використовуємо як знезаражуючу речовину. І далі ми робимо таку витримку її в мережах. Третій етап – це випуск води з підвищеним вмістом гіпохлориту. Станції вже переводимо на звичайний режим роботи. Моя колега Ольга Нісміянова побувала на 9-й водонасосній станції міста Хмельницького. Тож, як і де відбувається процес хлорування водопровідної води, вона розкаже у вечірніх випусках новин.
Як поводитися при зустрічі з безпритульними собаками, навчали сьогодні учнів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 7. Такий урок у цьому навчальному закладі провели вперше. Лектором був суддя з робочої якості Кінологічного союзу України Валерій Трембач. Собаки нету ні мотивованого поведіння, у собаки немає невмотивованої поведінки. Без причини вона не вкусить, не кинеться на людину. Боятись безпритульних собак не потрібно. Тобто тікати від них, кричати або провокувати. Не потрібно зачіпати собак, коли вони їдять. Це основне правило поводження з собаками. Потрібно розуміти, що той факт, що в зграї собаки будуть більш впевненими. Що не потрібно робити? Однозначно не повертатись до них спиною. За можливістю стримувати себе і не кричати. Якщо ми будемо панікувати та жестикулювати, це може ще більше спровокувати атаку. Це ще може більше спровоцирувати атаку. Рекордний за кількістю учасників флешмоб хочуть влаштувати до Дня вишиванки у Хмельницькому. На стадіоні політехнічного коледжу, що на вулиці Зарічанській, близько 1500 осіб стануть у форму тризуба. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. Участь у цьому візьмуть студенти коледжу і хмельницьких шкіл номер 25 та номер 30. Для фіксації кількості учасників флешмобу запросять експерта Національного реєстру рекордів України. Народний аматорський театр «Дзеркало» проводить фінальні репетиції перед виступом у реабілітаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях Летічівського району. Театр діє при Хмельницькому міському будинку культури. Нещодавно актори повернулися з польського Кракова, де на 5-му міжнародному фестивалі українського театру здобули гран-прі серед аматорських колективів. Переможною стала вистава «Ніч проти Івана Купала». Із акторами спілкувалася моя колега Ольга Нісміянова. У театрі «Дзеркало» репетиція. Колектив готується до виступу у реабілітаційному центрі «Берег Надії». Його підопічним актори представлять виставу «Історії з коробки». Ми намагаємося контактувати та допомагати людям з певними обмеженими можливостями. Там ми вже виступаємо в другий раз. Два роки тому назад ми виступали з нашою виставою «Рок-н-рол на закаті». Театр при Хмельницькому будинкові культури був заснований 1953 року. За 65 років історії театру відбулося понад сотню прем'єр. Акторами стали понад тисячу хмельничан. Одна з останніх, найбільш вагомих перемог – це гран-прі 5-го міжнародного фестивалю українських театрів «Схід-Захід», що відбувся у польському Кракові. З 2014 року ми активно намагаємося їздити на закордонні фестивалі. Вже двічі були на фестивалях в Румунії, це «Яси місто» та «Алба Юлія», двічі були на фестивалях в Литві, одного разу в невеличкому місті Рокішкіс. Ось останній раз ми були в Кракові і плануємо влітку поїхати в Чорногорію. Сьогодні постійний склад трупи складають 17 акторів. Серед них Дмитро Присліцький, Марія Рижикова та Руслан Юшкевич. Я за освітою навпаки все, що відрізняється від актерського і гуманітарного напрямку. Я конструктор радіоапаратури, до чого зовсім не маю ніякого хиста і цього не люблю. І економіст – це теж дає мені деякі гроші для того, щоб можна було вижити. Але натхнення, щастя жити і впевненість у житті мені надає творчість. Саме театр, література, пісні і все, що навколо цього. Це вже частинка є життя. Як коли ти її покидаєш, то воно все ж таки, оце незаповненість залишається. Все одно, як мінімум, навіть в нас є актори, які давно вже покинули театр, якби в них не виходить приходити, тому що там за своїм особистим якимось там моментами чи нюансами, але вони регулярно, періодами приходять, навіть пишуть, що ви нам не пишете, коли ви там виступаєте. Вони приходять, нас підтримують вже якості глядачів. 27 травня аматорський театр «Дзеркало» візьме участь у фестивалі «Театральна весна», що відбудеться у Кременчуці. Ольга Нісміянова, Дем'ян Цегур. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.